Після двох днів страйку під землею 40 гірників Нововолинської шахти номер 10 піднялись на поверхню. Припинити протест вони вирішили після того, як одному з учасників акції раптово стало зле. У чоловіка почалась блювота та кровотеча, його терміново забрали до лікарні. Решта шахтарів вирішили призупинити протест, аби перевірити власний стан здоров'я. Працівники шахти номер 10 вимагали погасити заборгованість із заробітної плати за квітень, травень та червень. Також серед їхніх вимог – виділення 100 мільйонів гривень на добудову купальні. Зведення шахти розпочалось ще у 80-х роках, планували відкрити її у 2012 році, однак досі цього не зробили. У держбюджеті 2018 передбачили лише 10 мільйонів гривень на шахту. Гроші вже закінчилися, тож гірничо-прохідницькі роботи для добудови лави припинили, зросли кредиторські зобов'язання, з'явилась заборгованість із заробітної плати. Вимоги шахтарів поки не виконали. Раніше через невиплату зарплати за березень і квітень страйкували гірники шахти номер 9 Нововолинська.